Маскувальні сітки, а тепер вже й кікімори. За час війни декораційна зала театру змінила призначення. Втім, всі сподіваються, що це тимчасово, до перемоги, каже актор Павло Гончаров. Він волонтерить разом з дружиною. В нас колектив розділився і по гуманітарним центрам, хтось в театрі робить волонтерську роботу, і навіть є якісь моменти, вже 7 виїздів таких волонтерських зробили, 2 для військових частин концерти зіграли. Втім, на сцені театру актори вистави не грають, а тому отримують 2/3 від щомісячної зарплати, говорить актор. Ну, це виходить мінімально, а враховуючи, що в мене ще є 2 члени сім'ї, які нічого не отримують, ми маємо просто сплачувати комунальні, наприклад, витрати. Це вже практично половина. Є ж люди, за яких мені більше болить, працівники нашого театру, які отримують взагалі 2-3 тисячі. Про те, що заклади культури можуть відновлювати свою роботу з 1 квітня, анонсував міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Діячі мистецтва готові працювати нон-стоп, аби полегшити страждання людей від пережитих жахіть війни, подарувати позитивні емоції дорослим та дітям, а також відродити надію та віру в краще майбутнє. Культура – це м'яка сила. Вона здатна повернути українців до нормального життя в новій воєнній реальності. І при цьому врахувати вимоги воєнного стану. Обов'язкова умова – наявність укриття. Те, що є в театрі чи інших закладах культури міста, для цього не годиться, розповів перший заступник голови обласної ради Роман Сущенко. У випадку повітряної тривоги або загрози життю через дії агресора, люди мають сховатися у бомбосховище. І після оцінки відповідних спеціальних служб, я маю на увазі служби з надзвичайних ситуацій, на превеликий жаль, у нас в місті та й по області заклади культури не обладнані такими приміщеннями. Нині шукають відповідне приміщення, а тим часом театрали хочуть спробувати нову форму роботи, розповідає головний режисер Станіслав Садаклієв. Ми можемо зараз показувати онлайн вистави, знімати їх на відео і продавати на певних відеоплатформах. Влада пообіцяла, що вона зможе якось допомогти організаційно і знайти людей з Європи, які можуть це оплатити, тобто самі зйомки. Відтак може зрости і платня акторів, каже Павло Гончаров. Та важлива не лише вона, а й сама робота. Це психофізична форма, в якій має перебувати, наприклад, актор, режисер, ну, артист балету, артист оркестру, що вона дуже швидко втрачається, якщо її не тренувати. В іншому закладі культури, обласній філармонії, теж концертів поки немає. Та працівники отримують заробітну плату повністю. Телефоном розповів директор Юрій Федоряка. Ми не складаємо, не падаємо духом, тому що ми всі в культурному фронті працюємо. З перших днів війни всі артисти, всі колективи, технічний персонал філармонії допомагаємо військовим, а саме забезпечуємо плетіння сіток, розгружаємо гуманітарну допомогу. А для підтримки людей роблять записи виступів та викладають їх у соціальних мережах. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.